Хотів розпочати словами і зверненням до мешканців Львівщини. Зберігаємо спокій. Зберігаємо холодний розум, виваженість. І давайте дійсно дуже прискіпливо ставитись до тої інформації, яка так інтенсивно наповнює всі соцмережі і всі новинні телеканали. Давайте дійсно посилатися на ту інформацію, яку є офіційною, яка публікується на офіційних джерелах. Тепер щодо ситуації на Львівщині. Всі сили і засоби функціонують в режимі воєнного стану. При облдержадміністрації створений оперативний штаб, функціонує Рада оборони Львівщини. Аналогічно по вертикалі на рівні райдержадміністрації на території районів створені відповідні оперативні штаби. До вказаних оперативних штабів, як на рівні області, так на рівні районів, включені всі керівники екстрених служб, правоохоронного блоку, військових формувань, командир територіальної оборони, бригади територіальної оборони, на рівні районів командири батальйонів територіальної оборони. Всі сили переведені в бойовий стан. В частині, як можна оцінити перший день активної, відкритої агресії широкомасштабної зі сторони наших небратніх сусідів, Львівщина цей удар, в тому числі психологічний, витримала достойно. Дійсно, те, що ми бачили, фактично були певні моменти ажіотажу на АЗС при закупівлі продуктів харчування. І знову ж таки, це було зумовлено більше такою психологічною інформаційною атакою, яка була, знову ж таки, через канали різних груп і, зокрема, в соцмережах поширена. Це абсолютно нормальна реакція людей. Так, і біля банкоматів були черги, і біля аптек, тому що оперативно хотіли здійснити, чи то гроші зняти, чи то докупити ліків тих, яких бракує вдома. Водночас хочу запевнити мешканців Львівщини, опрацьовані всі дані, в тому числі по нафтобазах, опрацьована інформація з мережами, які забезпечують реалізацію продуктів харчування. Продукти харчування є в достатній кількості. Вони будуть на прилавках в достатній кількості. Не потрібно брати штурмом магазини і продуктові прилавки. Єдині можуть бути тимчасові і доволі незначні збої в частині поставки продуктів харчування безпосередньо до місць їх реалізації. Виключно може бути пов'язано безпосередньо з логістикою і не більше. Аналогічна ситуація з автозаправочними станціями. На нафтобазах достатньо паливно-мастильних матеріалів, паливо на АЗС буде. Водночас, з метою уникнення спекуляцій, при закупівлі пального, спочатку рішенням Ради оборони Львівщини введено обмеження на відпуск пального на один транспортний засіб не більше 35 літрів. Водночас, як ви вже, напевно, теж з засобів масової інформації бачили інформацію, АЗС, зокрема провідні АЗС, зменшили цей ліміт не більше 20 літрів на один транспортний засіб. Фактично, ситуація на даний момент є контрольованою і передбаченою. В частині охорони здоров'я, екстрена медична допомога, забезпечена достатній кількості пальним для транспортних засобів, забезпечена в достатній кількості медикаментами, перев'язочними матеріалами. З розрахунку, фактично, на півроку наперед створений запас. Заклади охорони здоров'я забезпечені в достатній кількості запасами крові. Заклади охорони здоров'я забезпечені резервними живленнями у випадку виникнення перебою з електропостачанням. Робота щодо безперебійного функціонування всіх об'єктів критичної інфраструктури ведеться. Всі об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність області і містян чи мешканців Львівщини, взяті під особливий контроль, під особливий режим безпеки. Всі сили і засоби правоохоронного блоку задіяні по максимуму. В частині обмежувальних заходів. На в'їздах в область будуть встановлені блокпости. Основний акцент – це, знову ж таки, превентивні заходи в частині безпеки. Відповідно до режиму воєнного стану і введених обмежень Радою оборони Львівщини,
надано дозвіл на проведення особистого огляду або огляду транспортних засобів. Ми не говоримо про всебічне і постійне, ми не говоримо про те, що будуть оглядатися всі транспортні засоби. Перш за все має бути акцент і розуміння в частині організованих груп або фактично можливість службам, перш за все правоохоронним органам і Службі безпеки України працювати щодо можливого проникнення диверсійних груп на територію Львівської області. Також інформую фактично, що до кінця доби запрацює розподільчий пункт, завданням якого фактично буде забезпечити належну логістику і можливий і подальший розподіл організованих груп мешканців, які будуть в силу тих бойових дій, які відбуваються на сході, на півночі, на півдні нашої держави, будуть тікати від того лиха знову ж таки, в безпечне місце, фактично на Львівську область. Наше завдання, щоб ці люди мали прихисток, мали дах над головою, були забезпечені харчуванням. Скажіть, будь ласка, важлива інформація, і вона вранці всіх насправді шокувала, що ракетний удар докотився і до Західної України, зокрема і на Львівщині. Розкажіть детальніше, що постраждало, які наслідки, наскільки я розумію, без жертв та особового складу. Ну, розказуйте. Дійсно, зранку фактично три військові об'єкти на території Львівської області були піддані ударам. Це ми говоримо про Броди, Новий Калинів і Кам'янка-Бузька, село Батятич. Значного пошкодження інфраструктури вказаних військових об'єктів та техніки немає. Летальних випадків, смертей немає. Ми маємо фактично 4 травмовані особи, ступінь травм доволі фактично різний, але ми не говоримо, що жодної особи в критичному стані на даний момент немає. Знову ж таки, це свідчить про те, що противником, перш за все, наносився удар по військових об'єктах. Він мав основне завдання фактично знищити техніку, яка забезпечувала обороноздатність нашої держави. Крім того, ми розглядаємо фактично це як такий психологічний удар з метою посіяти панічні настрої, зокрема, серед мирного населення Львівщини. Я все-таки повернуся до свого запитання про тероборону. Не знаю, наскільки вам відома ця інформація, чи можете ви її розповідати щодо забезпечення людей, які записалися в тероборону. Так, зараз цей механізм спростили максимально, там лише документ потрібен для того, щоб вступити в ряди захисників України. Підрозділ 103-я бригада територіальної оборони фактично почав з сьогоднішнього дня функціонує в режимі воєнного стану. Розгортання підрозділів батальйонів територіальної оборони фактично здійснюється. В частині забезпечення зброєю, засобами захисту військовослужбовців здійснюється по лінії Збройних сил України. І знову ж таки, оскільки це рід територіальної оборони, це є родом Збройних сил України, тому знову ж таки точно в умовах відкритої інформації точно некоректно про ці речі говорити. Водночас дійсно хочу наголосити, що є активна підтримка підрозділів територіальної оборони як серед населення, так відповідно за рахунок коштів місцевих бюджетів. Тобто закуповуються ті речі для комплектації підрозділів територіальної оборони, які не передбачені взагалі номенклатурою фінансування або забезпечення серед по лінії Міністерства оборони України. Давайте знову ж таки хочу щиро подякувати всім мешканцям Львівщини, які надзвичайно активно сьогодні, дійсно, як сказав пан Микола, штурмують військомати, штурмують штаб бригади територіальної оборони щодо стати в ряди підрозділів територіальної оборони. Надзвичайно велика кількість охочих, тому фактично щиро переконаний, що вже в залічені дні бригада територіальної оборони буде в повній бойовій готовності і буде виконувати ті завдання, які перед нею стоять. Підсумовуючи те, про що ми говорили, тобто в нас існує на Львівщині штаб, яким керує Максим Козицький, голова облдержадміністрації, став тепер керівником ось цієї військової адміністрації. Вірно? І відповідно в кожному районі області є також голова районної адміністрації. Просто щоб люди розуміли, хто в нас зараз влада в області. Відповідно до закону про правовий режим воєнного стану, на даний момент керівництво відповідно забезпечення організації
і координацію дій в частині забезпечення виконання завдань, які стоять перед областю, яка фактично перебуває в стані воєнного стану, фактично покладено на голову облдержадміністрації і керівника Ради оборони Львівщини.